От там добре, це не до гори Дригу. Так, мама вдягає окуляри, так, як боженька. Сідає, сідає. Як мама працює? В глибокій-глибокій провінції, в Вернакії, в лісовому будиночку з своїм дідусем Радом, який є знахарем, живе хлопчик Айхо. Такий провінційний, простий, хворобливий, невисокого зросту. В першій книзі йому 14 років. Він живе в світі узбережжя. Це повністю вигаданий світ своєю історією, своїми легендами, міфологією. Основний, напевно, такий меседж, що щоб ми не боялися долати свої страхи. Тому що хлопчик абсолютно не пристосований до життя, потрапляє в жорстокий, незнайомий для нього світ. Він долає свої страхи, і на шляху цих пригод в нього з'являються друзі, з'являються її вороги нові. Я працюю на роботі з незнайомими людьми поки що для мене ще. І саме там, на новій роботі в Луцьку, я починаю писати оцей, про цей вигаданий світ. Напевне, я тікала от з цієї реальності, я тікала в абсолютно вигаданий всесвіт. Ти нічого не п'єш. Дивись, тебе часто порівнюють з українською Джоан Роулінг. Мені здається, в тобі мало Джоан Роулінг. Дуже мало. Ну так, це для мене великий комплімент, тому що я б хотіла, щоб саме так думала. Хоча, звичайно, для автора, і коли тебе порівнюють з Джоан Роулінг, це круто. Але ну, я не розумію цього порівняння, чесно. Абсолютно я не розумію, чому порівнюють Айхо з Гаррі Поттером. Ну, це такий хороший піар-хіт, але ну, істини в цьому дуже мало. Дуже мало. Ну, скоріше, оцей світ узбережжя, він нагадує... Ну, так, так. Звичайно, то так голосно сказано, але ну, тому що це таке, і це, от, Айхо – це епічне фентезі. Тут багато народів, багато локацій, багато всяких легенд, ну, з цим всім пов'язано, багато персонажів дуже. От, це, ну, не Гаррі Поттер точно. Я хочу багато печенок. Ну, візьми, яке тобі подобається. Я тобі дякую за кашку, що ти мені наварила. Дуже смачна кашка. Вже тепер, коли я відійшла від того, ну, що я отримала, що я стала лауреатом Єврокону, вже так вже спустилась з небес на землю, я розумію, що ну, от, попри всі ті відзнаки, які я справді маю як молодий автор, їх в мене ну, не так і мало, моїх книг немає в книгарнях. Ну, от, що я можу ще говорити далі? Вони є в Луцьку, вони з'явились в книгарні «Є» минулого року. В книгарні «Є» вони є, а далі я не знаю, де їх можна знайти. Коли мені пишуть, а де можна придбати ваші книги, я кажу, в мене колись можна було, зараз в мене вже теж практично не залишилось книг. Це сумно, ну так не має бути. Тобто, ну що я можу говорити, там радити, мене питають, порайте, що там молодих письменників. Я сама молодий письменник, який ще не пробив ту стіну на книжковий ринок. Мене часто питають, чи хотіли б ви жити в світі узбережжя, в тому, що ви створили. Я кажу, ні, бо там дуже страшно. Не хотіла я. Ну, я така, як і Айхо. Я хочу жити в тому лісовому, продовжувати жити в тому лісовому будиночку з дідом Радо. Але ну, нас життя отак виштовхує з тих лісових будиночків і кидає той вир життів узбережжя.